Пральну та прасувальну машини, а також сушарку передала лікарні компанія «Пепсіко». Це ж сучасна пральна машина. Закладаєш туди білизну, її там віджимає. Ми вже напівсуху білизну будемо діставати. Це менша загрузка для нас. Біля прасувальної машини ще одна людина зможе працювати. Так двоє працює поки. Плюс сушарка велика. Більше білизни можна буде висушити. Якщо вірус дійсно до нас дійде, то білизни в 4 рази буде більше. І, звичайно, пратися вона має швидше. Є певні норми санітарні. На одного хворого треба 4 комплекти білизни на добу. Також до лікарні передали понад 1000 комплектів індивідуального захисту. До нього входить респіратор, маска, комбінезон, рукавиці, дезінфікуючі засоби тощо. Вони використовуються при зборі матеріалу у хворих, у яких є підозра на ковід-інфекцію. Одягаються комбінезони, окуляри або захисні щити. Це все одноразове. Після взяття аналізу це все утилізується. Всі ці засоби захисту у роботі. Начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міськради Ірина Шамрай сказала, що передані сьогодні засоби захисту залишаться в цій лікарні. Ці засоби будуть тільки використані для міської лікарні номер 3. У них сьогодні запас є на місяць роботи. Будемо, якщо це при тій ситуації, яка є сьогодні, при відсутності ковідних хворих, при тому щоденному розході, який є в лікувальному закладі, це хватить на місяць роботи. Далі, якщо буде така нагальна необхідність, у нас є можливість далі поповнювати. Комунальна установа «Агенція розвитку Миколаєва» в кінці квітня звернулася до компанії «Пепсіко» з проханням допомогти у закупівлі для міської лікарні номер 3 дезінфікуючого прального сушильного обладнання та засобів індивідуального захисту. Обладнання знаходилося у Києві. Ми купували її у фірми, яка є дистриб'ютором французького обладнання, тому що це виробник цього обладнання Франція. Засоби індивідуального захисту та комплект обладнання дезінфікуючого. Близько 1 мільйон гривень було витрачено на купівлю. Це закуповувалось через програму підтримки благодійного фонду «Благомай». Тобто «Пепсіко Україна» вийшла з проханням підтримати цю програму. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.